Нижня набережна, акваторія річки Інгул. Тут група водолазів обстежує дно на наявність предметів, що можуть травмувати людей. Олександр Манько, командир 10-го взводу державного воєнізованого гірничо-рятувального загону, готується до занурення. Має 100 годин тренувань під водою. Його спорядження – це костюм, маска, балон з повітрям. Все це важить 14 кілограмів. Страховку забезпечує інший водолаз. За допомогою спеціальної сигнальної мотузки здійснюється зв'язок між ними. Сьогодні чоловік роботу по очищенні дна виконує вперше. Один вліво, два вправо. Консоль в кармані. Залізяча, бите скло, пляшки, каміння. Таке сміття зазвичай дістають із дна річок водолази перед водохрещем. До 15 кілограмів сміття можуть дістати водолази за одну годину занурення. 19 січня в зв'язку з проведенням заходів по водохрещенню. Тобто люди кожен рік купаються в відведених місцях. Для того, щоб не відбувалось поранень населення, проводиться водолазне обстеження тих участків, на яких планується проведення цих заходів. Не відчуває ані страху, ані холоду, говорить про свої відчуття водолаз Олександр Манько. Це сухий костюм з 7-міліметровий. Він дозволяє заниряти, занурюватися до десь до мінус 3-5 градусів. Тому що вода, як ви знаєте, не буває отрицательної температури. Ну, під водою тепліше, ніж зараз на повітрі. Таких місць, де відбувається очищення дна в Миколаєві, 5. Це Корабельний район, Намив та два місця в районі яхт-клуба. Ольга Руда, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.